Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію щодо мілітаризації Росією Криму, а також Азовського та Чорних морів. Її підтримали 66 країн, проти були 19, ще 72 утримались. Резолюція закликає Росію вивести свої війська з Криму, припинити його окупацію та засуджує військову присутність в Азовському та Чорному морях, а ще будівництво та відкриття Керченського мосту. Ще перед голосуванням Іран та Сирія намагались внести правки в текст. Вони б фактично нівелювали резолюцію до закликів утриматися від агресії обидві країни. Та цього більшість держав не підтримали. Росія уже у звичній манері в усьому звинуватила Україну та повторювала пропагандистську риторику. А після голосування звинуватили Штати та Євросоюз нібито в потуранням Україні. І фактично заявили, Крим, попри невизнання світом анексії, вважають своїм. У відповідь заступник голови Міністерства зовнішніх справ України Сергій Кислиця, який представляв резолюцію на Генасамблеї, навіть перейшов на російську, аби його зрозуміла російська сторона. Поступова мілітаризація Азовського моря не лише має негативні наслідки для міжнародних торгових поставок Україну, а несе пряму воєнну загрозу Україні і призводить до ескалації ситуації з безпекою у Чорноморському регіоні, а також в усьому Середземноморському басейні. А отже, Росія ставить під сумнів безпеку в Південній Європі, Північній Африці і на Близькому Сході. Думаю, сьогодні багато вже убедились в істинних цілях цієї откровенної провокації, устроенной Киевом для достижения двух основных задач. Во-первых, остановить свободное падение рейтингов нынешней майданной власти. Во-вторых, в нарушение принятых в Генеральной Ассамблее норм работы принять откровенную политизированную антироссийскую резолюцию.